Проект «За чи проти» на каналі «Рада». Вітаю. Будемо говорити про запровадження квот на телебачення. Це питання обговорюємо разом із народним депутатом України, головою Комітету з питань культури та духовності Миколою Княжицьким. Пане Миколо, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, щойно ухвалений Верховною Радою закон, що означає тепер 75% української мови на телебачення. Ну, я хотів би трошки з вашого дозволу вас поправити, тому що квоти – це народна назва. Так звикли говорити, коли забезпечували 35% на радіо для української музики. І квота, вона забезпечує певну меншість. А оскільки закон в даному випадку забезпечує більшість, то закон точно не про квоти, а про українізацію українського телебачення. Тобто правильна назва – українізація українського телебачення. Ну, це не є назва закону, але це суть закону, скажімо так. І ми повертаємо той статус-кво, якого ми позбулися після прийняття закону Ківалова-Колесніченка, тому що до 2012 року, з 2006 до 2012, на телебаченні, відповідно до чинного законодавства, і було 75% української мови. А до цього було 100%, правда, цей закон не виконувався. Від прийняття закону про мову, фактично від 89-го року до 2006-го, 100% мало бути українською мовою на телебаченні, але, як я вже сказав, цей закон не виконувався і не контролювався. Тобто, по суті, нічого нового не з'являється, ми повертаємося. З'являються нові речі. По-перше, ми виписуємо механізми контролю, це буде контролюватися, закон краще написаний, але найголовніше – це те, що, наприклад, 100% всього іноземного продукту на українському телебаченні має бути українською мовою. Не 75%, а 100%. Це мало хто помічає, але це означає, що всі американські і всі, між іншим, російські фільми, серіали мають бути на 100% продубльовані українською мовою, причому не протитровані, а продубльовані. Ну, за виключенням, можливо, старих радянських фільмів, які не потрапляють в квоту української мови, не можуть бути російською. Це був такий компроміс з власниками телеканалів, але вони не потрапляють всі 75%, і вони можуть бути якоюсь іншою мовою, але потрапляють 25% мов для національних меншин. Тобто ці фільми радянського виробництва українці... Якщо ви хочете зможуть... їх показувати, ви зможете дивитися без перекладу, але їх може бути не більше, ніж 25% іншомовного продукту на каналі. Тобто це не... Якщо канал вирішить показувати, як часто посилаються на це бриліанту в руку, значить він в цей час не буде показувати там 95-й квартал, або одне, або друге, бо все в 25% не поміститься. А решта 75% має бути українською. Ну, а що стосується цього перехідного періоду для фільмів? Тобто він діятиме рік для того, щоб все ж таки українські виробники... Ні, не так. Для фільмів немає жодного перехідного періоду. Всі іноземні фільми і серіали, іноземний продукт вже через 4 місяці, тут перехідний період становить лише 4 місяці, мають бути перекладені українською мовою. А ось український... А саме виробництво? А от власне виробництво українського продукту, яке має вироблятися українською мовою, тут є перехідний період протягом року, і ця норма буде діяти через рік, а до цього український продукт, вироблений іншими мовами, теж буде входити в цю квоту, але це лише український продукт. Український продукт, власне, загально вироблений український продукт, який норма попадає в цю квоту, вже дається перехідний період рік. Тобто це означає, що фільми будуть винятково зніматися і показуватися українською мовою? Знову ж таки, іноземні фільми знімаються різними мовами. Англійською, французькою, німецькою, російською. Це іноземні, що стосується українського виробництва. Українські фільми знімаються, ну, якщо це буде українське виробництво, щоб це вважалося українським виробництвом, за іншим законом, який ми прийняли про державну підтримку кінематографії, мають бути на 100% зняті українською мовою. Але теоретично вони можуть бути зняті і іншими мовами, якщо це приватна якась зйомка, але їх не може бути більше, ніж 25% на каналі протягом мовлення. Так, як і будь-якого іншого продукту. 75% має бути українською. Добре, якщо, наприклад, той чи інший фільм українською мовою знято, підготовлений до ефіру, ну там одна фраза, дві фрази, три звучать іншою мовою, російською, наприклад. Ося фраза, вона дублюється обов'язково? Ви розумієте, я не думаю, що хтось буде чіплятися за одну фразу, якщо це виправдано творчим задумом, якщо там з'явиться якийсь фашист, який скаже «хендехох», або сталініст, який скаже «руки вверх», і це один раз прозвучить, великої трагедії тут не буде, але я не бачу трагедії, якщо це буде перекладено українською. Це що стосується українських фільмів, загалом фільмів іноземного виробництва, а що стосується передач, от який період і термін дається на те, щоб... Ті ж самі новини, там, ведучі змінили мову, так? Адже ми на сьогодні маємо канали, які транслюються і дають свій продукт, власне, російською мовою. Скільки часу відводиться українським каналам для того? Рік також. Рік, так.
Фактично рік. Тобто через рік, через 4 місяці закон вступає в силу, але через рік, бо він надрукований буде скоріше, президент сказав, що він швидко його підпише, через рік після підписання все мовлення каналів має бути приведене до норм цього закону. Угу. Тобто дивіться, ведучі, які, наприклад, показують ту чи іншу передачу, беруть участь в цій передачі, ведуть передачу. Ведучі мають вивести лише українською мовою. Лише винятково. А от гості, які запрошені на ефір? Закон цього не регулює в даному випадку. Угу. Гості можуть говорити іншими мовами, але ведучі мають говорити українською мовою. І якщо є двоє ведучих, один говорить українською, а другий, наприклад, російською, то така програма не буде вважатися україномовною. Лише всі ведучі програм мають говорити українською мовою. Добре, а згідно от закону, власне... Це не означає, що не можуть ведучі говорити іншими мовами. Можуть, але не більше, ніж 25% мовлення. Угу. Згідно закону, згідно норм закону, які, власне, передачі дозволяється не перекладати українською мовою? Чи існують такі винятки? І саме для яких? Винятки там існували, мені здається, це можуть бути музичні кліпи. Очевидно, що кліп складно перекласти українською мовою, якщо співає актор іншою мовою. Це можуть бути, наприклад, навчальні програми, якщо в нас є канал, який вчить англійській мові. То теоретично, очевидно, такі програми теж можуть не перекладатися, якщо вони англомовні. Так що такі якісь винятки є, але в основному фактично їх дуже мало. Всі програми мають бути україномовні. Ви говорите про те, що от, згідно закону виписаний чіткий жорсткий контроль за виконанням цього закону. От, власне, яким чином це прописується? Національна рада здійснює цей контроль. Прописано дуже добре весь термінологічний понятійний ряд. То що таке програма, що таке передача, де, тобто він, цей закон дуже легко вживати для української мови, його складно обійти. Значить, Національна рада спочатку накладатиме штрафи в обсязі 5% від ліцензійного мовлення, від вартості ліцензії. Це різні штрафи, тому що для невеликих компаній, які ведуть мовлення на одне місто, вартість ліцензії невелика. Для загальнонаціональних каналів вона значно більша. Якщо порушення будуть продовжуватися, то тоді, відповідно, попередження оголошується компанії, після декількох попереджень компанія позбавляється ліцензії в судовому порядку, так як і всі інші порушення. Варто зауважити, що для місцевих каналів ці відсотки інші. Якщо для загальнонаціональних каналів це 75%, то для місцевих каналів це 60%. І є виняток для кримсько-татарської мови, оскільки це мова корінного народу українського. Там теж для мови корінних народів вони інакше вживаються. Ну, в нас з таких живих мов корінних народів, які мають своє телебачення, це якраз є кримські татари, інших немає, тому що там караїми чи кримчаки, вони невеличкі зовсім народи, які не мають своїх засобів масової інформації. Але для кримських татар вони можуть мати 70% кримсько-татарською, але 30% повинні мати українською. І в межах тих 70% кримсько-татарської вони можуть ще мати там, ще там 30% іншими мовами, наприклад, російською. Але українською має бути не менше, ніж 30%. Добре, а от поясніть, ті міжнаціональні меншини, які населяють територію України, там болгари, наприклад, угорці. Для них є 25% на загальнонаціональних каналах і 40% на місцевих каналах. Цього цілком достатньо для того, щоб програми національних меншин виходили в ефірі, щоб їхні потреби були задоволені. Ну і сьогодні вже, в принципі, і не тільки сьогодні, і напередодні ухвалення цього закону, спекулювали вже деякі політичні сили, от, власне, що не на часі прийняття відповідного закону, що це буде роз'єднувати суспільство. Я ж кажу, що схожий закон з такими самими нормами діяв до 2012 року, і ніхто не нарікав, що це суспільство роз'єднує. Угу. Хоча це були часи Януковича і часи русифікації, але навіть тоді не було якихось великих нарікань саме на обмеження прав російськомовного населення, чи населення, яке веде, спілкується іншими мовами національних меншин в телевізійному ефірі. Тому, очевидно, цей закон не роз'єднувати буде, а об'єднувати, тому що права українців будуть застережені. Бо зараз на багатьох загальноукраїнських каналах від 12 до 20% української мови щодобово. Це, звичайно, сором, і так бути не може. Якраз ці канали найбільше намагаються роз'єднати українців. А скільки, чи є у вас певна статистика, скільки сьогодні каналів, а в якому відсотковому відношенні, от, наприклад, найбільше мовлять українською мовою і найменше? Ну... Найменше – це канал Інтер, потім канал Україна, в них було найменше. Там, якщо не помиляюсь, 26%. Так, а всі інші канали фактично можуть легко виконувати цю квоту. Але тобто підпадають уже під цю квоту? Загалом підпадають.
Хоча от обов'язковий переклад іноземної продукції, думаю, вперше введено в цьому законі, тому що канали не завжди це робили, вони часто її титрували. Тепер це буде обов'язковий переклад, а це не всюди було перекладено. І хочу вам сказати, що я абсолютно переконаний, що люди навіть цього особливо не помітять, тому що люди в нас розуміють українську мову, навіть представники національних меншин. І я пригадую, коли ми прийняли закон, який зобов'язував перекладати всі фільми українською мовою, який був шалений опір в багатьох регіонах, і казали, що люди не будуть ходити в кіно, але люди в кіно пішли, і навіть кількість переглядів збільшилася. І це ще не все. Потім, коли прийняли закон Ківалова-Колесніченка і скасували цю норму, то ніхто не почав в Україні перекладати фільми російською. Їх все одно далі продовжують перекладати українською мовою, як правило, з англійською, якщо ми говоримо про американські фільми чи з французькою. Так що це означає, що ринок сам регулює. Якщо ринку дати правильний поштовх і припинити обмежувати штучним способом розвиток української мови, то сам ринок приведе українську мову до глядача і читача. Дивіться, а квоти, от власне, на який період встановлюються, який період вони мають діяти згідно ухваленого закону? У нас квот немає. У нас, ми вже з вами про це говорили. У нас, ну, можна сказати, що в нас є квоти для програм національних меншин. Ці 25% – це квота для національних меншин на україномовних каналах. Поки що необмежений термін дії цього закону, хоча є досить багато людей, які вважають, що 100% мовлення на українських каналах має бути українською, при цьому можуть створюватися трошки інша концепція розвитку телерадіопростору. Національні меншини можуть створювати свої власні канали, де може бути 100% угорською чи румунською, якщо це буде контролюватися українськими державними органами. Але мови не мають плутатися на одному каналі. Якщо така концепція розвитку телерадіопростору мовної політики буде прийнята, це може бути змінено. Ну, загалом 100% української мови вийдемо на такий формат? Ну, багато людей хоче на це вийти, хоча я був би тут дуже обережним, тому що ми не повинні все ж таки. Основна мета закону – це підтримати українську і боротися з русифікацією. Ми ж не будемо обманювати одне одного, але ми не маємо образити польську меншину, чи угорську меншину, чи румунську меншину. Їм, в них має бути змога робити програми своєю мовою. Як, наприклад, українська меншина, от я як співголова українсько-польської міжпарламентарної групи знаю, що українська меншина має свою програму на польському телебаченні, і на публічному, і на приватному. Якби там було 100% польської мови, то українці ніколи не могли б мати таку програму. А вони її мають, навіть польська держава цю програму фінансує, попри всі складнощі, які останнім часом в українсько-польських стосунках відбуваються. Так що права меншин для нас це є теж важливо. Ну, якщо ви згадуєте вже про права нацменшин, згадаємо і про російську нацменшину. Що це означає, що також російські будуть передачі на каналах? Звичайно, в ці 25% можуть входити і програми російською мовою. Але їх не може бути більше, ніж 25%. Ну, росіяни в нас мова інакше функціонує. Говорити, що російська мова – це мова російської нацменшини, це буде несправедливо. Російська мова – це мова, якою говорить там, відсотків 40 українців внаслідок русифікації. Це ці люди українці, їхні діти вчаться в українській школі. Вони, їхня там, ця російська, вона не потребує захисту. Вони просто так звикли, тому що їхні права спілкуватися українською були традиційно обмежені. Тому це трошки інший підхід тут до російської мови. Хоча, якщо ми говоримо про мову меншини російської, то тут всі меншини для українців, звичайно, ми до всіх ставимося однаково і права всіх маємо застерегти. Врахувати. Дивіться, експерти говорять про те, що от заборона російських телеканалів, соцмереж, квоти на телебаченні – це ті кроки, які частково були скопійовані в країнах Балтії. Ви можете погодитися чи ні. І наступний важливий крок, який зробили при Балтиці, говорять експерти, це створити російськомовний регіональний канал для пострадянського простору. Ну, по-перше, ми з вами, ми маємо знати, що ми нічого не копіювали, ми робили те, що потрібно, і закони, які захищають мову цієї країни, є у Франції, є в Польщі, не лише в країнах Балтії. Мабуть, в країнах Балтії вони теж є, але ми точно не робили ніяких копій. Звичайно, багато людей говорить про створення російськомовних каналів у вигляді контрпропагандистського ресурсу, і в цьому є певна логіка. Але ну, такі канали вже створені. Є канал, який фінансує, по суті, американський уряд, називається «Настояще время». Це канал, який виробляється спільно з Радіо Свободою, виходить і на територію України в кабельних мережах. Теж, по суті, американський канал, який російською мовою розповідає про Україну, Росію, багато інших країн. Є схожі європейські проекти, їх ніхто не забороняє. Але, знову ж таки, ситуація з мовою в нас і в Балтії різна.
Тому що в нас дуже багато так званого російськомовного населення, вони є патріотами України. Вони воюють на фронті, вони підтримують українську мову, вони своїх дітей віддають в українські школи. Просто так сталося, що в них не було змоги вивчити українську мову. В той час, як в Балтії, російськомовна громада дуже часто окремо, вона не сприймає цю країну, вона вважає себе якоюсь окремою спільнотою, вони часто не мають громадянства, бо не можуть скласти іспит, а там іспит на громадянство передбачає іспит на здачу мови. І для них є свої канали, які роблять російською мовою, вони не розуміють там мов країн Балтії дуже багатьох, там де це відбувається. Тому я би не порівнював тут українську і балтійську ситуацію, вони в нас різні. Ну, з приводу перехідного періоду, от на вашу думку, чи достатньо буде оцього року для того, щоб повністю перейти от на ці 75%? Ну, з моєї точки зору, забагато. Це ми пішли навіть забагато, на бо компроміс. Сьогодні експерти говорять про те, що має бути такий більш-менш м'який перехід. Це абсолютно м'який перехід, тому що ще раз кажу, що відповідно до цього закону 75% лише українською, 25% іншими мовами, а люди в студії можуть будь-якою мовою говорити. Інша справа, що ми маємо прийти до того, що переклад присутніх в студії людей теж має забезпечуватись. Не в цьому, і це є перехід. Сам цей закон, цей по суті, є перехідним, розумієте? Згідно закону також? Ні, закон зараз цього не вимагає. Але тут не перехідний період важливий, а сам цей закон є перехідним. Ми зараз працюємо над великим законом про українську мову в нашому комітеті. І там, я думаю, буде жорсткіше це регулюватися, це буде наступним етапом регулювання. Тому цей закон є перехідним і є досить ліберальним, але надзвичайно важливим і потрібним кроком вперед. Особливо зараз за нинішніх умов. Він абсолютно зараз, на часі, цей закон. Абсолютно, звичайно. Дивіться, ви говорите про те, що готується такий глобальний великий закон, що стосується української мови. Тобто, що це за закон? Адже ще на початку 2017 року анонсували, що є три законопроекти про українську мову. Це правда. Ми активно обговорювали, потім це, якось це питання це правда. З ініціативними групами цих законів ми в комітеті активно працюємо, узгоджуємо різні пункти. От на наступному тижні будемо збиратися з представниками видавничої сфери, з книговидавцями, з видавцями газет і журналів. Ми запросили членів Комітету з питань свободи слова, засобів масової інформації до участі, щоб спільно готувати ці закони, вносити до них правки. Одним словом, ми маємо все ж таки вийти на один такий узгоджений закон щодо захисту української мови, який буде жорстким, дієвим, але демократичним. А оцей закон, що розглядається нині у Конституційному суді Ківалова-Колесніченка, от він має бути автоматично скасований, чи все ж таки очікуємо рішення суду? Адже свого часу Верховна Рада так і не змогла проголосувати за його скасування? Ні, Верховна Рада проголосувала за його скасування, просто це проголосований, підписаний закон. Проголосований закон не було підписано через те, що існувала думка, що це може спровокувати протистояння на сході і півдні країни. Я не зовсім з цією думкою погоджуюсь, хоча розумію тих людей, які так вважають. Я вважаю, що він має бути скасований. Але це зовсім не означає, що ми не повинні готувати нові закони, тому що наш закон про мову, який українська мова визнана була державною в 89-му році, це був ще Радянський Союз. Якщо ми його скасуємо, ми, по суті, повернемося до норм 89-го року, а вже й саме законодавство з тих пір дуже сильно змінилось. Тому так чи інакше нам потрібно все одно готувати новий закон, який би враховував теперішню ситуацію. От ті три законопроекти альтернативні, які є про мову у Верховній Раді, вони можуть, скажімо так, змінити ситуацію і змінити оцей закон? Можуть. По-перше, вони не є альтернативними. Це різні законопроекти. Але, звичайно, кожен з них змінить цю ситуацію. Ну, знову ж таки, згадуємо про українізацію, як ви сказали, українського телерадіопростору. Не можу не згадати наприкінці минулого року закон, який введено в дію квоти на радіо і, ну, власне, тепер квоти вже на телебаченні. Тобто, ну, на радіо були квоти, тому що українська мова там залишалася в меншості, і цю меншість підняли до 35%. От якщо проводити паралелі, чи на телебаченні ми вводимо 75% української мови. Тобто, в даному випадку у нас квоти для мов національних меншин, а не для української. Чи будуть виправдані ті сподівання? Адже от в радіопросторі все ж таки були такі супротив, що цього не потрібно робити, що норми не зможемо виконувати. Які мені сподівання здається, від щойно ухваленого закону і наскільки важливі ці закони, якщо мені порівнювати? Здається, що люди задоволені тим, що українська пісня з'явилася в ефірі, українські митці-виконавці теж. Думаю, що люди будуть задоволені і від змін в телевізійному ефірі, від появи великої кількості фільмів, серіалів,
оригінально знятих українською мовою, тому що Держкіно от в минулому році завершило 30 фільмів. Я зараз лише про фільми говорю, без серіалів. В цьому році планую завершити 90. Це вже серйозні обсяги, розумієте? А якщо додати до цього телевізійні серіали, які знімають канали, і після прийняття цього закону будуть знімати, я думаю, оригінально українською мовою, то для нашої самосвідомості, для нашої країни, для розвитку нашої країни це великий плюс. От я абсолютно переконаний, що боротьба з корупцією, про яку у нас так модно говорити, починається з культури. Тому що якщо ми себе усвідомлюємо окремим народом, який в своїй хаті свою правду може побудувати, і ця правда має бути не корупційною, а чесною, то це поставить базові підвалини під принципи боротьби з корупцією. Якщо ми цього не зробимо, а будемо лише кричати про корупцію, створювати нові органи, а країна буде залишатися, по суті, філіалом Російської імперії, то ніколи жодні фіскальні способи не допоможуть цю корупцію перемогти, тому що її перемога в свідомості і в зміні всієї системи законодавства на користь людей. А щоб змінювати їх на користь людей, треба себе країною і народом відчувати, для цього потрібна мова. Так що це все так дуже переплетено. Я вам дякую за розмову. Микола Княжицький, народний депутат України, голова Комітету з питань культури і духовності, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Проект «За чи проти» був на каналі Рада. Залишайтеся з нами і далі. До зустрічі.